Приветствую, друзья, в социальных сетях. Стоп-кадр для вас остановил прямую трансляцию из Турции, где проходит контрольный матч «Динамо-Пахтакор». И подавляющее большинство болельщиков, уже даже не со стажем, а молодых динамовцев, наверняка знают, что главный тренер Пахтакора, который является чемпионом Узбекистана, динамовец, который с 1999 по 2009 год играл в «Динамо Киев», Максим Шацких, и дважды становился лучшим бомбардиром чемпионатов Украины. Ну а сейчас счет на табло, думаю, вы видите в левом верхнем углу экрана. «Динамо Пахтакор» 3-1 ведут динамовцы. Заканчивается первый тайм. Смотрим, слушаем трансляцию из Турции. Сказав, що раніше хлопці молодці, тепер може і на свою адресу подібне сказати, або ж як мінімум подумати. Теж українською. Хоча Волошину може і сказати. Тепер може і на свою адресу подібне сказати, або ж як мінімум подумати. Теж українською. Хоча Волошину може і сказати, що мовні, бо передача від Назарія була дуже комфортною, який зараз знову ж таки з м'ячем на лівому фланзі опиняється біля штрафного майданчика суперника за хороший асист у бік Беніто. У нас 3-1. Дубль Владислава Ваната, гол Беніто допомагають динамівцям вигравати в чинного чемпіона Узбекистану. Сейчас ви слышали, прозвучав свисток арбитра на перерыв и комментатор. Сейчас, естественно, при помощи операторов и режиссеров, ведущих эту программу, восполнит тех, кто не смотрел трансляцию, коротким репортажем, и вы увидите повторы голов. Смотрите, слушайте комментатора. З різницею плюс 2, принаймні за підсумком першого тайму. Далі, звісно, що буде. В складі команди з Узбекистану Умар Атхамзода встиг забити. Згадуємось, як все починалося в плані зміни цифри на табло. Спочатку Ванат зробив пенальті своїм рамком через лівий фланг, доволі часто він там опиняється, саме біля лівої бокової. Порушення правил фіксується на ньому від Мухрідіна. Потім сам Ванат вже безпосередньо виконує цей удар. До кінця грав Павло Павліченко на останньому рубежі в очікуванні удару 11-го номера динамівської команди. Але при цьому ж він встиг закрити кут так, щоб не пропустити. Я ще встигаю прослузнути під його рукою до воріт. Потім Беніто. От зрештою відея на Шапаренка. Шапаренко на Ваната. І той забуває другий динамівський м'яч. Ну і свій власний другий. І в цьому матчі, і на зборі, зокрема, в Туреччині 24-го року. А от від Дубільчика теж, звісно, що давайте відзначимо в будь-якому випадку. В хокеї Беніто треба було б точно відзначати. Бо там двох асистентів беруть до уваги. Перший, другий паси, так? Перша, друга передача в цьому випадку. Тут доволі швидко динамівська команда після другого свого забитого пропускає. І багато в чому Умар індивідуально все зробив. Атхамзода, ось тут відгукнувшись на пас п'ятої від партнера, прибирає Попова під дальню стійку, обводить нещирата низом. І тепер вже третій динамівський м'яч у цьому поєдинку за підсумком першого тайму. Волошин. Беніто показує, я готовий, отримує і одразу в дотик красиво забиває. 3-1. Ось таким чином
Ми подивилися, як це відбувалося в першій частині матчу. Після перерви, друзі, запрошую дивитися продовження. Ну, я надеюсь, что вы все видели, слышали, знаете, как закончился первый тайм, знаете, кто забивал голы, как это было сделано. И дам ссылку. Благодаря, конечно же, Динамо ТВ, студии легендарного клуба, которая помогает нам смотреть эту прямую трансляцию, сможете посмотреть и весь матч в записи. Будьте все здоровы, благополучны. Пока-пока.